Півсотні учасників АТО цьогоріч можуть отримати на Харківщині квартири за пільговою ціною. З обласного бюджету компенсують учасникам програми 40% вартості житла. Загалом виділять 13 мільйонів гривень. Хто вже отримав нові помешкання та які умови їх придбання – далі докладніше. Миюча поверхня, тут вже я бачу пліту. Учасник АТО Руслан Любчич вже планує, як облаштує кухню в новій квартирі. Вирішив, ремонт робитиме самостійно, коли вручать ордер на житло. Про програму 60 на 40 дізнався від своїх товаришів. Вона дає право, зокрема, учасникам бойових дій отримати з обласного бюджету 40% компенсації від вартості помешкання. Нині чоловік служить у Харкові, а житло винаймає. Зібрав документи, а так як я стою на черзі в військовій частині, де я проходжу службу, то я... Ну як, і так пільговик, і став ще першочерговий, тому що ті, хто стоять на черзі, ті забезпечуються житлом в першу чергу. Руслан розповідає, документи відніс до фонду підтримки молодіжного кредитування і будівництва. За кілька місяців отримав звідти підтвердження. Обрав квартиру в будинку неподалік метро, заселяти дім почнуть влітку. Програма забезпечення ветеранів АТО житлом з'явилася в Україні 2 роки тому. У спілці ветеранів АТО говорять, за цей час у Харкові нею скористалися майже 90 бійців. До прикладу, у цих багатоповерхівках квартири отримують 5 родин учасників бойових дій. Спочатку люди досить обережно, так, насторожено підходили до участі в цій програмі, а зараз у нас черга більше 800 учасників АТО, які б хотіли би поліпшити свої умови житлові. Пріоритет в участі цієї програми ми даємо учасникам АТО, які ще мають статус переселенців. Це хлопці, які разом зі своїми бойовими підрозділами вийшли з окупованих територій. В обласному бюджеті цьогоріч на купівлю житла учасникам бойових дій є 13 мільйонів, каже Юрій Корсунов. А це допомога у придбанні квартир майже для 5 десятків ветеранів. За словами директора департаменту містобудування та архітектури Михайла Рабіновича, програма запрацює упродовж місяця. Транші, як правило, збираються по... Збираються по 10 родин орієнтовно. 2-3 мільйони – це транші, які спеціально цільовим чином заходять під реальних людей і під реальні квартири. Квартир для пільгових програм вистачає не лише для ветеранів АТО, кажуть в облраді. За даними профільного департаменту, цього року на Харківщині зведуть на третину більше житла, ніж торік. Олена Близнякова, Світлана Маренич, Антон Калита. Новини на Першому.